До речі, є свіжа заява Володимира Зеленського, вона нещодавно вийшла. Давайте послухаємо, що сказав Володимир Олександрович. Президент повинен бути об'єктивним. Тому, коли є за що, потрібно хвалити. І я хочу похвалити і від щирого серця сказати нашій Верховній Раді величезне дякую. Здивовані? Я поясню. Після розпуску парламенту в мене були думки. А раптом я помилився. Може, я даремно їх розпустив. Може, депутати готові працювати, приймати важливі рішення. Що зробили депутати за ці дні? Залишили мажоритарку. Залишили недоторканність. Залишили старих міністрів. Залишили старих силовиків на посадах. Залишили можливість не відповідати за незаконне збагачення. Як багато вони залишили наступним поколінням, своїм дітям і онукам. Дякую. Дякую, що своєю плідною працею доводите усій країні рішення про розпуск Ради було правильним. Дякую, що перед парламентськими виборами не вводите народ в оману, не намагаєтесь сподобатись виборцям, а залишаєтесь собою. Продовжуєте прогулювати і кнопкодавити. Доводите усі ті гарячі слова, які вам адресують громадяни. Вони всі заслужені. Рівень вашої підтримки був 4%. Але дякую, що не зупиняєтесь і продовжуєте пробивати дно. Люди все бачать і все розуміють. 21 липня вони все це оцінять. Обов'язково. Тож, зробимо їх ще раз. Так, це червень місяць? Ну, це геніально. Це геніально. Як комунікація, так? Комунікація – це геніально. І впливі на свідомість просто геніально. Це колись у підручники війде.